Оздоровча кампанія 2016 року коштуватиме для області 19 мільйонів гривень. За словами начальника управління молоді та спорту облдержадміністрації Дмитра Лантушенка, 5,5 мільйонів гривень з обласного бюджету, понад 11 мільйонів гривень – кошти міст і районів та понад 3 мільйони гривень – залучені кошти. Очікується збільшення вартості однієї путівки до закладів оздоровлення до 3,5 тисяч гривень. Цього року особливу увагу буде приділено дітям учасників антитерористичної операції загиблих бійців, котрі будуть 100% охоплені відпочинком. Крім того, розглядається питання організації оздоровлення дітей учасників АТО віком до 7 років у супроводі дорослих. У Шосткинському районі під час розчистки водойми знайшли бурштин. У селі Тиманівка знайдено невелику кількість бурштину. Про знахідку інтернет-газета «Шостки» дізналася від джерела, яке побажало залишитись невідомим. За його словами, камінь знайшли під час розчистки водойми, розташованої на території села. У нічному клубі «Конотопа» слідчий поліції побив дівчину. 19 березня конотопський слідчий Олександр Усик у нічному клубі «Конотопська відьма», будучи в неадекватному стані, побив дівчину. Потерпіла написала заяву до правоохоронних органів. Незважаючи на покаяння винуватця, який приїхав до відділку поліції, просити пробачення. На Сумщині затримали злочинців, які переховувалися 2 роки з мільйоном та чужою іномаркою. 20 березня затримано 2 зловмисників, які скоїли зухвалий злочин та переховувалися від слідства. У квітні 2014 року в місті Охтирці невідомі особи здійснили розбійний напад на місцевого мешканця, заволодівши його автомобілем «Хонда» та коштами у розмірі понад 1 мільйону гривень. За вказаним фактом було розпочато кримінальне провадження. Романчани нарікають на те, що місто не допомагає катеру «Ромни» в Одеському порту. У 1997 році судно було включене до складу Воєнно-морських сил України, але роками не ремонтувалося і зараз виглядає зовсім непрезентабельно, як для такого, що назване на честь міста-героя Сумської області. Голова постійної комісії з питань бюджету, економічного розвитку, комунальної власності міста та регуляторної політики Романської міськради Юлія Магденко пояснила, що катер не є власністю територіальної громади, а тому утримувати його за рахунок місцевого бюджету є неможливим, доки його не передадуть на баланс міста.